Доброго дня, мене звати Маркова Анна, а це мій син Роман, йому 3,5 роки. Найстрашніший день цієї війни був, напевно, саме перший день, коли ми не знали, що робити, ми прокинулись від вибухів. Була така паніка, що я цілий день не могла заспокоїтися. Так як ми в Миколаєві живемо, наша квартира у багатоповерховому будинку знаходиться, нам було страшно там жити, тому що якщо влучать у верхні етажі, нас могло завалити, і ми прийняли рішення переїхати до чоловіка на роботу. Його робота в більш спокійному районі міста та у 3-поверховому будинку. І там було бомбосховище. Тобто 2 тижні ми прожили у чоловіка в офісі, на ніч ми спускалися до бомбосховища, але дитина так істерила. Він плакав кожного разу, коли ми йшли до бомбосховища, йому це було стресово. І ми прийняли рішення з сестрою моєю переїхати до Румунії. Чоловік залишився у Миколаєві, працював, але через бойові дії, не знаю, його фірма закрилася і чоловіка звільнили. Після цього він переїхав до Одеси, і ми також не змогли бути довго на відстані, і дитина дуже хотіла бути з татком, тому ми повернулися в Україну і зараз знімаємо житло в Одесі. В Миколаїв ми повернутися поки не можемо у наше житло, хоч там стало безпечніше, тому що там живуть мої бабуся і дідусь, які виїхали з окупованого селища Миколаївської області. Квартиру моїх бабусі і дідуся розбомблено, їм немає де жити, тому зараз вони живуть у нас. Гроші зараз дуже потрібні, тому що чоловік не може знайти досі нову роботу з літа. Велика конкуренція, мало робочих місць, та у чоловіка є проблеми зі здоров'ям, тому він не може піти на будь-яку роботу, він шукає фахову роботу, а він графічний дизайнер. Тому я не можу піти на роботу, тому що ми чекаємо, поки чоловік спочатку влаштується, потім у нас будуть гроші здати дитину у садок, бо в Одесі садки тільки приватні зараз, а потім вже я зможу піти заробляти гроші. Вся моя родина в Миколаєві, у нас тут допомоги ніякої немає, дуже скрутно з грошима, тому що житло коштує грошей, гроші потрібні на продукти і взагалі на все, тому дуже віримо, що скоро буде перемога, але поки ми потребуємо фінансової допомоги. Дякую вам за увагу.